Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, зараз долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Добрий ранок. Доброго ранку. Давайте розпочнемо, власне, з оперативної ситуації на східному напрямку. Чи у нас змінилася інтенсивність бойових дій і на яких напрямках вона зараз найвища? В зоні відповідальності східного угруповання військ противник продовжує вести активні наступальні дії на Бахмутському і Лиманському, Куп'янсько-Лиманському напрямку. Зокрема, за цю добу на Бахмутському напрямку відбулося 302 обстріли ствольної та реактивної артилерії наших, 22 боєзіткнення. Тільки в районі самого населеного пункту 101 обстріл Бахмут, мається на увазі 19 боєзіткнень, 71 окупант був знищений, 88 зазнали поранень. І також активно ворог діяв на Куп'янсько-Лиманському напрямку, 399 раз обстріляв наші позиції, 5 боєзіткнень відбулося, 28 окупантів знищено, 62 зазнали поранень. Також там знищено танк Т-72, бойову машину десанту, міномет самохідний «Тюльпан», і також знищено гелікоптер К-52, про який повідомлялося. А чи можете, пане Сергію, розказати докладніше про якраз цей інцидент? Тому що повідомлялося, що за екіпажем збитого вертольота вилетів ще один, він теж був підбитий, але, наскільки нам відомо, їм вдалося дотягнути до позицій своїх. Так, збитий був К-52, за ним намагався вилетіти інший екіпаж, але йому вдалося відійти, а так К-52 збили зенітники 10-ї бригади, і що символічно, якраз під час візиту нашого президента до Польщі вони збили його переносним зенітно-ракетним комплексом «Перун» польського виробництва. Про екіпаж відомо збитого вертольота? Екіпаж загинув збитого вертольоту. А яка остання інформація взагалі про втрати ворога в районі Бахмута? Я ж сказав, що 71 окупант знищений, 88 зазнали поранень. Так, дякую. Ну, по Бахмуту також була інформація від бійців, що контроль міста приблизно 50/50. Так, і це постійно змінюється. Чи дійсно це так, і що бойові дії тривають фактично між вікнами багатоповерхівок часто? Ну так, це бої в міській забудові. Про відсотки говорити важко, тому що йде позиційна війна, і там постійно змінюється обстановка в залежності від того, як від вогневих уражень, тому що противник може зайняти якийсь будинок, але проте це важкого нашого ураження по ним може відступити, відтак наші військовослужбовці можуть зайняти ці позиції. Іноді противнику вдаються якісь дії. Тому це бої в міській забудові – це один з найскладніших видів бою. Так. І ще у нас є запитання. Британська розвідка дійшла висновку, що генерал Герасимов, який командує так званою військовою спецоперацією, провалив проект загального наступу. От, власне, як ви оцінюєте таке твердження, чи погоджуєтесь ви з цим? Так, це важко не погодитися з британськими експертами, враховуючи, що якщо аналізувати цю ситуацію за останні місяці, російським окупаційним військам не вдалося жодного навіть такого потужного якогось оперативно-тактичного досягнення, якоїсь перемоги. Якщо говорити про стратегічну наступальну операцію, тим паче. Вони зав'язли на декількох напрямках і намагаючи безуспішно штурмувати, тільки сточують свої сили, обезкровлюють свої війська і знижують загалом бойовий, скажімо так, потенціал свого війська. Зокрема, той же Бахмут фактично 9 місяців вони не можуть взяти. Це, напевне, один з яскравих маркерів спроможності генерала Герасимова проводити операції такого рівня. Ну, а на вашу думку, якщо ви не ставили перед собою задачу до 31 березня захопити Донбас, і ми бачимо, що це повний провал на всіх напрямках, які, можливо, гіпотетично наступні собі плани вони будуть ставити найближчі місяці?
Я думаю, вони просто, я не думаю, що зміниться їхнє головне завдання з огляду на те, що їм, їхньому військово-політичному керівництву треба хоч щось пред'явити обивателю, хоча б досягнення, як вони називають, освобождення Донбаса. Відтак, я думаю, вони просто змінять дати і будуть зосереджуватись саме на цій меті, намагатися будь-що окупувати нашу Донецьку і Луганську область. Ну і Збройні Сили України, я думаю, вчергове докажуть, що вони можуть ці всі дати абсолютно нівелювати. Так. Ну що ж, дякуємо за розмову. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних Сил України, був з нами в ефірі.